Дякую, дякую, дорогі колежанки. Дякую всім, хто мене бачить і чує. Я дуже хвилююся. Хвилююся, тому що Zoom-формат з одного боку з 2020 року був ніби звичний, ми всі до нього звикли. Так, Zoom-ом я записую багато лекцій для культурно-мистецького центру «Наукма», але з іншого боку, вже більше року в Києві проходить дуже багато лекцій і публічних розмов, і зрозуміло, що якесь відновлення енергії між лекторкою і залом, воно сприяє взаємному заспокоєнню. Так? Тим більше, мені це хвилююча сьогодні подія, тому що тема практично не вивчена. Ба більше треба сказати, що явище українського авангарду, яке ми обстоюємо, так, і яке ми буквально відбиваємо, як явище не схоже на те, що називають російським авангардом. Більше того, як таке, в яке треба втягнути дуже багато імен і явищ, яке ще навіть в Радянському Союзі, тим більше в Єльцинській і Путінській ерефії, їх у нас відібрали. Тобто в цій лекції, в цьому явищі український авангард, константа українськості важить дуже багато. І тому етнічні ідентичності в авангарді, ну, це такий, як би сказати, постановка питання, яка може дивувати, правда же? Тому що здається, що, ну, якби вона не зовсім якби співпадає з оцим бажанням українізувати це явище. Щось у мене перестали перемикатися, от перемикаються, слава Богу, слайди. Ми дуже хвилювалися, щоб тут було все технічно нормально. І все ж таки я почну з цієї проблеми етнічні ідентичності в українському авангарді, з фігури, яка є з одного боку надзвичайно контроверсійною, а з другого боку, так чи інакше, по всім параметрам, які називаються український авангард, вона є чільною. Так? Вона він. Це Давид Бурлюк, художник, митець, перформансер, який ніколи в своєму житті не зрікався українства. Це дуже важливо, тому що він завжди підкреслював, що він козацького роду. Більше того, саме він на початку ХХ століття дуже чітко окреслив, що однією з стратегій його візуальності і створення такого явища, як неопримітивізм, не тільки футуризм, а й неопримітивізм, він завдячує саме українській візуальній традиції. Візуальній, того, що стосується літературної, тут важливо це розуміти, а саме візуальне. Отже, на цьому слайді хтось не вимкнув, все ж таки, мені здається, мікрофон. На цьому слайді ви бачите його означення, де він народився, так, хто він такий. Тут я вивела також весь його такий список біографічний, на якому стає зрозуміло кілька надзвичайно важливих для поняття ідентичності речей. Отже, він походить з козацького роду, отже, він вчився в Сумах, в Одесі, а вже потім поїхав вчитися за кордон. Більше того, він поїхав вчитись за кордон і в Мюнхен, так? Тобто спочатку це була німецька школа, можна сказати, сецесії, а потім він їде і в Париж.
їде для того, щоб, повчившись недовго, повернутися і почати діяльність саме на півдні України. Досить часто кажуть, що український авангард великою мірою посприяв чи влився в більш широке явище там російського авангарду. Ситуація Бурлюка говорить нам, що його українськість пов'язана з певним культуртрегерством. І, наприклад, в Одесі я бачила меморіальну дошку, в якій він представлений, тут жив Давид Бурлюк, батько російського авангарду, на якій закреслено маркером і вписано не російський футуризм, а батько українського авангарду. Тобто, в даному випадку, оце переформулювання, ким є Бурлюк, яким чином його позиціонувати, може бути перевернути дуже цікавим способом, тому що практично Бурлюк був той, хто вчив в Російській імперії авангарду, в тому числі художників російської ідентичності. Український художник вчить авангарду художників російської ідентичності. Отак можна вибудувати цей ланцюжок. Також важливо подивитися на кілька його робіт, в яких тема українства, незважаючи на те, що ці роботи знаходяться в дуже в різних колекціях, вона звучить в дуже такий цікавий спосіб. Все життя він підкреслював, що для нього були важливі українські коні. Що українські коні, та пов'язаність України з ідеєю коня, вона сягає глибини століть, сягає глибини античності. Тому що, як ми знаємо, в античності зображення вершник на коні є однією з важливих, як би сказати, маркерів взагалі людини, яка є воїном і героєм. Це вже тоді проявилося в античності. І Бурлюк вважав, що в своїх зображеннях українських коней, він це підкреслював, так? От, наприклад, цього коня блискавки, в яких ми вперше бачимо введення деяких абстрактних форм, він так само говорить про оцю долученість саме України, українських степів до античної традиції. Досить рано, повернувшись з Парижу, він почав взаємодіяти з Олександрою Екстер для того, щоб робити виставки. Він був одним із тих, хто відмітив в Олександрі Екстер, яка також дуже багато їздила в Париж, її тягу до української вишивки, до українського орнаменту, до того, що називається декоративне мистецтво. Разом вони зробили в Києві оцю знамениту виставку «Ланка», в якій, наприклад, він показав от таку роботу, де ми бачимо не тільки в абстрактному тлі, хоча це ще до появи абстрактного мистецтва, ми до цього підемо, але у умовно-декоративному тлі, в якому, як ви бачите, зображення коней є силуетними, тобто вони є тільки частиною деякої конструкції, так? Але тут ми бачимо просто-напросто, от вони українці, так? І ми всі риси українців, які рухаються також певним чином, так? Тут вони вже означені. І в цьому немає ознак негативних, архаїчних, немає ознак якоїсь фольклорної традиції. Навпаки, яскрава візуалізація чоловічого костюму. Українського костюму. Робота 1912 року взагалі вводить в візуальний спадок образ козака Мамая.
Це народна картинка. Картинка, так, яку він просто бере, бачить її як образ, створений художниками, анонімними художниками, художниками непрофесійними, і повертає її в сучасне мистецтво. Надзвичайно важливий момент, 14-й рік, і футуристи, яких везе містами Російської імперії, серед яких є Миколаїв, Херсон, Одеса, їх везе як такий лідер цього явища Давид Бурлюк. І в Києві вони дають перший в Україні перформанс. Це також важливо показати, що і перформативні мистецтва також з оцієї за участі Бурлюка входили в простір української культури ширше. Цікаво, що в 2014 році він реагував на появу абстрактного мистецтва. Як ті абстрактне мистецтво, воно з'явилось в 2010 році, оця точка відліку. І як ми бачимо, Бурлюк в 2014 році уже дає рефлексію на появу абстрактного мистецтва. Хоча в цій роботі він поєднує пейзаж, умовний, декоративний, з двома такими фігурами, в яких можна упізнати умовно чоловіче і жіноче, так? Але ми бачимо, що він фантазує, вводячи ці елементи, не зовсім ще, ну, якби розуміючи, чи йому треба йти повністю в абстрактне мистецтво. Це дуже важливий момент, тому що при появі цього абсолютно нового виду нефігуративного мистецтва багато митців ставили перед собою питання. Чи нам треба відмовитися від видимих елементів видимого світу і перейти в абстракцію, чи все-таки пробувати з ними експериментувати, їх поєднувати? Отже, ми бачимо, що Бурлюк, у якого була одна дуже цікава риса, він вмів повертати негатив в позитив. В дитинстві він втратив око. Все життя він носив скляне око, такий протез. Але він вмів це так використати в тому, як він себе представляв, як він себе показував, що це ніби наводило додатковий ще один шар цікавості. От, наприклад, як у цій фотографії, він сидить на першому плані і закриває око моноклем. І відділяється від всіх, хто зображений на цій фотографії. На ньому зосереджується увага. Тобто, це була та фігура, та особистість, яка могла втягувати увагу глядачів найнестандартнішим чином. Чому я привела цю фотографію? Тому що він їде в Велике Сибірське турне. Для нього це виявляється надзвичайно важливим проїхатись, так, ще й цим довгим тілом Російської імперії, зокрема і тому, що було таке явище, як українці Сибіру. І він їде туди для того, щоб і попрацювати з ними, представити з ними, контактувати з ними. Він їде далі не тільки до Далекого Сходу, а навіть в Японію. Це неймовірне полотно, в якому є ефект стробоскопу. Кінематографічний ефект, ефект руху, переданий через множинність повтор одного і того самого елементу руки, ноги. Так? Він дає відчуття оцього руху, в якому ще й жінка, так, вона стає не тільки частиною пейзажу. Адже ми розуміємо, що в українському мистецтві було досить багато зображень жнив, наприклад. Весь кінець 19 століття це був традиційний сюжет. А йому було важливо показати
іншу культуру, фундаментально іншу культуру, культуру, яка ніби не має стосунку взагалі до основ європейського мистецтва, і таким чином ввести її ще одну етнічність, так, втягнути в різноманіття зображень оцього світу, який не вкладається. Авангард максимально розширює рамки і каже, що в якомусь сенсі етнічне є дуже цікавим, але в той же час воно перетворюється в нову візуальну мову. Воно дає можливості українському мистецтву так освоїти, наприклад, образ японки. Я намірено тут ввела в підпис колекції Володимира Маяковського, тому що ми знаємо, як з 20-х років Маяковський перетворився на такого главаря революції, так, в сенсі поетичного. Маяковський на початку своєї кар'єри, коли його помітив знову ж таки Бурлюк, він був радше художником. А потім під впливом пропаганди і сам працюючи на пропаганду революції, так змінив повністю і свій спосіб життя, і принцип творення. Він відійшов скоріше від візуального, хоча малював, наприклад, «Окна Роста», так звані такі плакати, і перейшов на вербальну мову. Але цю роботу Бурлюка він відмічав особливо. Вона була в його колекції, в його приватній колекції, хоча вони розійшлися як люди, як дві особистості, які допомагали один одному. Звертаю вашу увагу на роботи Бурлюка 20-х років, тому що тут, як ми бачимо, знову ж таки у нього з'являються коні, у нього з'являється образ цієї спіралі каруселі та оголеної людини, і це такий парадоксальний образ оголений, який скоріше апелює до античності, але у нього над головою ми бачимо німб. Та промальований. Тобто тут він намагається поєднати оцей, ну, майже можна сказати, останній період уже перебування в підрадянській Україні, якісь непоєднувані речі, ніби прощається з усім оцим спадком, так, з яким він прожив початок ХХ століття. Але дуже важливо, що разом з цими іншими етнічними мотивами і парадоксальним поєднанням він втягує в орбіту українського мистецтва художників повністю з російською етнічною, ну, якби підкладкою, тому що Віктор Пальмов стає саме в цей період, ніби проїхавши разом з Бурлюком, так, він перетворюється на українського художника. Перетворюється на художника українського авангарду. І в кінці 20-х років так само створює речі, які цілком вкладаються в оцю нову концепцію українського авангарду, які продовжує працювати до кінця 30-х років. До 30-го року, до кінця 20-х років в УРСР працює авангардна схема, працює авангардний принцип. Це те, що називається ліве мистецтво, тоді називали. Ніякої ще впливу соцреалізму немає, тому що концепції соцреалізму немає. І як ви бачите, відкритість української сцени авангардної втягує сюди і художників іншої етнічності. Треба сказати, що на землях півдня України проживали не тільки нащадки козацької старшини, але і люди, в яких була змішана національність. Наприклад, Марія Синякова, яка з одного боку народжена на хуторі Красна Поляна Зміївського району Херсонської області, а з іншого боку, її батько був купцем, Михайло Синяков був купцем, і його скоріше можна назвати представником російського етносу. Але він дав
своїм дочкам, у нього була дуже велика сім'я, багато дітей, дав надзвичайно широку освіту. Зауважте, це вже другий художник. Барлюк був навіть закоханий в Марію Синякову. Другий художник, друга художниця творчиня, яка отримує дуже широку освіту. На хуторах і в селах, ті, хто жили, і в містечках, розуміли українці. Так? Жили на, ті, хто жили на території України, розуміли, що дітей потрібно вчити. Дівчата, хлопчики, неважливо, вони мають отримати таку освіту, в якій вони будуть розвиватися творчо. Тому що в даному випадку Харківська студія Євгена Агафонова блакитна лінія. Так? Це незалежне угруповання, це незалежна освіта. Але вона, наприклад, за сприяння Давида Бурлюка також побувала в Німеччині, де виставились у Мюнхені разом з Пікассо і Кандинським. Розумієте, що тут оце розмикання кордонів відбувалося, коли люди різних національностей вільно переміщалися в центри розвитку, але й вільно поверталися назад, щоб творити мистецтво в містах Сходу і Півдня України. Тобто вони не вважали, що вони мають виїхати повністю сюди. Так? Вони розуміли, що в цих містах, тоді ще не дуже великих, але можна створювати виставки, можна пропонувати, щоб ми зараз назвали художні проекти, так? В яких буде оце нове мистецтво представлено всім охочим. Воно майже завжди було дуже збитковим, ці виставки, але вони продовжували їх робити. От, наприклад, 12-й рік, там робота Марії Синякової «Єва» або «Весна» її ще називають. Робота, в якій парадоксальним чином є використана структура ікони. Тому що, якщо ми подивимося, то це, по суті, житіє Єви, так? Це агіографічний жанр. І от вона, героїня. Ну, не свята, але героїня, ще й оголена, стоїть по центру, а з різних боків клейма, які представляють її житіє, те, що називається. І тут навіть є зверху зліва клеймо або частинка, в якому є народження дитини. Наскільки це по цьому неопримітивістському стилі показується навіть народження Євою дітей. Це абсолютно новий сюжет, якого не було раніше. Це від імені жінки показується така нетрадиційна, використовуючи традиційну схему, нетрадиційний сюжет. Більше того, вважалось, що все, що пов'язане з народженням, з абортом, з викидним. Це вже прерогатива Фріди Кало в 30-х роках. Це вже стосується сюрреалізму, це вже стосується іншого періоду і іншого стилю, іншого способу мислення. От вам, будь ласка, Марія Синякова та показує, яким чином можна використати оцю традиційну схему для дуже нетрадиційного зображення. Взагалі, в неї було тонке чуття того, яким чином дивитися на сюжети того, що ми зараз називаємо народне мистецтво, а тоді це все-таки його називали сільське мистецтво, щоб його перетворювати в авангард. Наприклад, це зображення, в центрі його процвітаюче дерево життя. Це те, що було в українських вишивках, в мальовках українських хат, це те, що було в кераміці, це дерево життя, яке не є зовсім деревом, а є, по суті, процвітаючим таким велетенським букетом.
Також Марія Синякова зробила ще кілька несподіваних таких от поворотів, так, в тому, як можна показати традиційну родину нетрадиційною. Наприклад, моя родина, робота, яка знаходиться в Одеському національному художньому музеї. Якщо ми на неї подивимося, це суцільні обличчя, так, це сидять люди, родина, ніби на фотографії, ніби вони фотографуються. Так, це сюжет оцих, які зібралися в якомусь ательє для того, щоб зафіксувати себе. Коли ми починаємо роздивлятися цю роботу, цього традиційного предстояння для фотографії, то ми бачимо, що одна із сестер сидить до нас спиною, і вона повністю оголена. Мама сидить з дитинкою на руках, з дитинкою також повністю оголеною. І все це одна, ще одна сестра прилягла на коліна одна другій. А все це вписано в пейзаж з оцими неймовірними великими, знову ж таки, в народному цьому стилі, так, в стилі умовних декоративних квіток, де зображені. До всього іншого вона ще вносить ноту несподіванки. Парасолька. Рожева парасолька. Так, тут так само є над ким? Над батьком. Взагалі рожева парасолька – це така літній аксесуар жіночий. А Синякова розгортає його на батьку. Над батьком. Подивіться також, які кольори вона використовує. Наскільки для неї важливим є поєднання індиго, синього і ніжно-рожевого. Це кольори Богородиці. Кольори, які ми завжди означали вбрання Богородиці. Вона їх вводить для того, щоб показати, так ніби розбити, розплескати їх по всій родині. Отже, це велика гра, яка відбувається в творчості українських художників, в даному випадку я її ідентифікую як українську художницю, яка народилась в Україні, вчилась в Україні, виставлялась в Україні і показувала родину, яка жила в Україні. Так? Тобто, більше того, оця розбивка на кольори, важливі для символічного звучання богородичної теми, і введення квіткових мотивів. Це також ознаки саме її зануреності в український процес. Не можна оминути ім'я Василя Кандинського, який, звісно, з одного боку скрізь позначений як російсько-німецько-американський художник, але це означення ніби ігнорує його життя і участь в виставкових проєктах Одеси. Тому що, якщо подивитися на роки народження і смерті, він взагалі не має стосунку ні до Німеччини, ні до України. Насправді, його біографія в широкому сенсі говорить про те, я показую теж таку коротку довідку, хто він, що він пройшов дуже цікавий шлях. Він пройшов шлях традиційний для українських художників. Вчитися спочатку в наших школах, у наших художників, переймати наш досвід для того, щоб потім переміститись в даному випадку в Мюнхен. Але звідти, посилаючи свої роботи, роботи своїх близьких і роботи своїх друзів на одеські виставки. Регулярно, рік за роком він це робив. Більше того, в його творчості присутня Одеса як порт, так як цілий мотив, і це підписано саме так, ця робота. Присутні міста України, от вам, будь ласка, Охтирка, як він її зобразив на початку ХХ століття, уже в цій пливкій манері, в манері, яка потім посилиться в Мурнау, коли він буде зображати це містечко. Але дивлячись на Охтирку з таким панським маєтком
типовим для України, та в нього вже відбувається оцей пошук нової композиційної схеми. Вулиця освітлена сонцем – один із двох пейзажів, які є в колекції Одеського національного художнього музею. І вона, ці пейзажі важливі якраз тим, яким чином він починає працювати з зміною колориту, зміною того, що називається пляма, і з композиційною рухливістю. Тому що, як ми бачимо, композиційна рухливість тут більша за рефлексію на тему пейзажу. Пейзаж перетворюється в щось інше. Його пошуки того, в що можна перетворити пейзаж, приводять його до того, що для знаменитого салону Іздебського, який проходив в Одесі в 1910 році, він робить перший в світі абстрактний малюнок. Абстракція тут скоріше виражена тим, що він не фігуративний. Тобто оце той самий момент переходу від умовно фігуративного до безумовно нефігуративного мистецтва. В цьому факті цікаво, що цей малюнок він міг зробити раніше в Німеччині, але зробив його саме для Одеси. І він закріплює Одесу як місто, яке вже тепер вписано в історію абстрактного мистецтва. Таким чином, якби тут робиться дуже цікавий такий поворот, тому що цієї роботи, так, от цього малюнка, його не було на виставці. А в той же час вона означує всю виставку, весь сенс цієї експозиції. В той же час вона означує, що каталоги можуть бути спеціально оформлені, так, в сенсовому аспекті, а не просто шрифтовою композицією. Цей вихід каталогів в сферу дизайну. Один малюнок, уміщення його на обкладинці каталогу, ніби 10-й рік робить так от цією відбивкою. Починається нова ера. Важливо, що цей каталог також продавався, показувався в кількох містах півдня і сходу України. Адже ця виставка була те, що ми назвали пересувною. Її привозили і в Миколаїв, і в Херсон. Була вона і в Києві, і навіть в Ризі. Ну, і після того, коли цей експеримент з цією абстракцією як декорацією відбувся, Кандинський пішов ще далі. Він почав створювати абстрактні акварелі. Вони ще не були, він тоді ще не прийшов до геометризму, який потім став його займати найбільше. Але от вона також 10-й рік. Акварель, яка знаходиться в центрі Жоржа Помпіду в Парижі. Спробував в Одесі, продовжив в Мурнау для того, щоб потім ця акварель стала от знаменувати перший повноколірний абстрактний малюнок. Так. Яким чином тут працює контекст етнічного, який переходить в космічне. Кандинський – це саме той ідеолог мистецтва, який сформулював, що в новому мистецтві, мистецтві нового століття, в абстрактному мистецтві етнічне, національне буде неважливим. Він поставив це питання, оскільки він вважав, що саме абстрактне безпредметне мистецтво дає можливість художникам думати про колір, рух, освітлення, інтенсивність, насиченість, про речі, в яких нібито здавалось, національність вже не грає ніякої ролі, так? І залишається тільки ці чисті категорії візуального мислення. Як виявилося,
пізніше історія абстракції, все ж таки національність має значення, етнічність має значення для художників, які займались безпредметним мистецтвом. Але для нас, для нашої теми важливо, що оцей перехід, оцей скачок, та оцей вихід на новий рівень, в новий вид мистецтва відбувся також на півдні України. Що саме в об'єднанні художників, які могли виставлятися, що в виставковому для проєкті, для виставкового проєкту, для оцієї бурхливої виставкової діяльності, стало можливим нам зробити отакий от перехід. Одеса для нас важлива ще в одному сенсі, тому що з одного боку існування Одеського художнього училища чи рисувальної школи це факт безперервного зв'язку традиції з середини 19 століття до нашого часу, адже він існує і зараз. Важливо також, що дуже багато художників цього вивчеників цього училища, цієї рисувальної школи, які потім їздили вчитися або навіть жити в інших просторах за межами Російської імперії, а це одна і та сама схема, так? Бути тут. Поїхати туди, попрацювати там, поспілкуватись там. Отже, це все люди, які з містечок, хуторів і сіл знали як мінімум 3, 4, а то й 5 мов. Етнічність була ще й тому, що вони всі були багатомовними. І тому цей рух, як ми бачите, знову ж таки, тут є Мюнхен. Тут присутній Мюнхен, так? Тобто ми дуже часто говоримо про Париж, а ніби забуваємо, що майже всі вони проходили через Мюнхен, проходили ще через сецесію. Чому я про це кажу? Тому що Віденська і Мюнхенська сецесія є таким основоположним стилем і для західних земель України. В даному випадку ми бачимо, яким чином оце тяжіння до мюнхенського та образного мислення, особливо у Антона Ашбе, і вони багато вчилися, воно об'єднувало, вже тоді об'єднувало роз'єднані в двох імперіях землі України. Як не дивно, саме художники, які розуміли, яким чином там можна переміститися для того, щоб ці ідеї ніби прошили наскрізно весь культурний простір України. І цікаво, що він трагічним чином повернувся до Одеси, тому що у нього захворіла мати. І він тоді вже жив в Лондоні і був надзвичайно успішним і в Парижі, і в Лондоні. І виставлявся, більше того, він навіть входив в журі кількох виставкових проєктів. Але він повернувся в Одесу. Ну, тому що ця історія з хворобою матері, а потім переворот жовтневий, а потім війна, і він залишається в Одесі. Отже, давайте подивимося, як він працює в 10-20 роках, так, як він працює з декоративним, чому нам важлива людина єврейської етнічної підкладки. Тому що до сих пір ми говорили, ну, якби балансували на межі російське, українське, російське, як виявляється, в цьому. Важливо ще одну таку лінію намітити. Це лінія єврейських художників, які тоді зрозуміли в кінці 19-го, на початку 20-го століття, що вони творять нове мистецтво. Рівно так, як це було, наприклад, з Модільяні, який на початку 20-го століття приїхав з Ліворно в Париж. Як ви знаєте, Модільяні також був з єврейської родини. Рівно так само, як і євреї Сходу України розуміли, що вони починають творити абсолютно нове мистецтво.
І тому Фраєрман, Тео, який підписувався, Тео Фра, через рисочку, через дефіс, він так само ніби входив в оцей пул художників Паризької школи. Паризької школи. Так, тобто він, ніби вийшовши з однієї ідентичності, пройшов іншу школу і прийшов до оцих модерністів початку століття для того, щоб єврейське мистецтво отримало фігуратив. Це цікаво, правда? Одні йшли від фігуратива в декоративне, в безпредметне, а він навпаки йшов фігуратив. І йшов в зображення людини, яке, як ви знаєте, в традиційному єврейському мистецтві було заборонене. І от авангард давав можливість їм ніби наростити оці м'язи фігуративного зображення, знати такі жанри, як, наприклад, натюрморт. Він дуже багато працював в жанрі натюрморту. Більше того, як ви бачите, ввести туди християнські мотиви. Вести туди мотиви з обох заповітів і старого, і нового. Тобто почати рефлексувати в візуальному мистецтві ще і на християнські образи. Цікаво, що Фраєрман думав в оцих біблійних таких рамках і про образ пророка. Йому було важливим не так образ героя, скільки образ пророка, додаючи до палітри нових образів ще й розмірковування про те, як вони могли виглядати оці прабатьки. Однак і міфологія, наприклад, давньогрецька, давньоримська, також знаходила в нього відгук. Розширення, максимальне розширення палітри і в той же час деяких станів, які до Фраєрмана чи до цього періоду взагалі були непритаманні єврейському мистецтву. Чи залишався він тут єврейським художником, чи залишався він паризьким одеситом, чи залишався він українським художником? Це дуже важливе питання, тому що з одного боку, ніби його приналежність і оця рефлексія весь час над темами, які він хоче втягувати, вводити, які він хоче нарощувати, в яких він так само є оцим авангардистом, тобто тим, хто перший прокладає, створює іконографію, у нього є. А з іншого боку, повернення в Одесу призводить до того, що він стає найкрупнішою фігурою із тих, хто рятували старе класичне мистецтво. Це його зусиллями був створений музей західного і східного мистецтва. Якби не Фраєрман, Фраєрман – авангардист. Цього музею в Одесі б не було. Або він був би збіднений, набагато бідніший, оскільки відбирали колекції. Тоді націоналізували колекції, і якби на місці Фраєрмана був хтось інший, втрачено було б набагато більше. Це несподіваний поворот, правда? Яким чином авангардист, модерніст прислужується до того, що націоналізуються і таким чином зберігаються велетенські колекції класичного мистецтва. Але він, залишаючись в Одесі, так само починає створювати новий образ міста в своїх роботах, які він майже не виставляв. Це були твори, які він створював для себе, як деякі такі, ну, можна сказати, зарубки оцих образів міста, які переживало революції, різні влади, різні стани. І там з'являлись місця, які також потребували деякої фіксації, не тільки фотофіксації. Я намірено показую дві роботи його 50-х років, 50-х років, в яких стає зрозуміло, що до 50-х років він залишався модерністом. Він не зрадив цьому. І навіть уже на схилку літ,
коли вже його практично викинули з публічного життя, так? Коли він вже був нікому не потрібен, ні як художник, ні як адміністративна одиниця, ні як хто. Він продовжував писати роботи, в яких оця лінія модернізму початку ХХ століття продовжувала існувати. Таким чином, закріплюючи і в Одесі, не тільки у Львові сельські закріплювали модернізм, працюючи в стіл, та, чи працюючи в майстерню, не тільки в Києві закріплювався модернізм, наприклад, зусиллями Григорія Гавриленка. Але бачите, і в Одесі третій незалежний абсолютно центр, та, і оцей модернізм продовжував існувати як те, що все одно є важливим для українського мистецтва, в чому є непідкорення українських митців різної національності, оці ідеї однакового, тоталітарного, рівномірного методу соціалістичного реалізму, так, який нібито мав би знищити всяку пам'ять про модернізм. Нічого подібного. Фраєрман показав, що вона майже до схилку його літ існувала. Якщо вже я заговорила про єврейську національність, то не можна не згадати творчість Баранова-Росіне, художника дуже пливкої ідентичності, дуже швидких змін ідентичності, який перепробував дуже багато стилів. Адже ми знаємо, що цей період, початок ХХ століття, це безкінечні ізми. Один, два, три, чотири. Це народження все нових і нових, ну, різних варіантів модернізму. Баранов-Росіне, який насправді Шулим Вольф Лейф Баранов, який взяв собі псевдо у Парижі Даніель Росіне, він народився на хуторі Велика Лепетиха Мелітопольського повіту Таврійської губернії. Тобто, знову ж таки, був людиною, який пройшов, я намірено вибрала для цієї лекції, так, оцих митців, які проходили всі стадії нарощування оцих комунікаційних різних варіантів, навчання короткотерміново, майже ніхто не закінчував з якимось дипломом, так, чи з дипломною роботою ці навчальні заклади. Але він так само пройшов оцей шлях від хутора до Парижа. Правда, треба зразу ж сказати, що життя його обірвалось в концтаборі, так, тому що яким парижанином він не був, але Аушвіц його чекав. Його таки туди перемістили і там вбили. Важливо, що у Парижі, да, він брав участь так само у виставці Ланка 908 року у Києві, тобто був поруч із Бурлюком, із Кандинським, із Олександрою Екстер. Але в Парижі він дуже зблизився спочатку з Олександром Архіпенком, а потім з Соною і Робертом Делоне. Практично він став їхнім дуже близьким другом. Та і ще дуже важливо, що саме художник, народжений на хуторі Велика Лепетиха, розробив і запатентував ідею динамічного камуфляжу. Тобто те, що називається зараз піксель, от він творець ідеї пікселя. Подивимося на деякі його роботи, починаючи з 7-го року, в яких ми можемо бачити, як він освоює оці типи зображення. І тут ми бачимо, як більш такий академічний спосіб автопортретування, у нього поєднується з більш декоративним, абстрактним, умовним способом. Як він творить, з одного боку, такі романтичні пейзажі, такого символістського або постімпресіоністичного типу, а з іншого боку, він починає реагувати на зацікавлення Олександру Екстер от створенням таких абстрактних композицій, центром яких є стрічка, центром яких є звивисті, це навіть не орнаменти, та, а звивисті якісь форми,
форми, які перетікають. Вони були важливі як для Олександри Екстер, так і для Соні Терк-де-Лоне. От вам, будь ласка, так, ця книга-розгортка, в якій ми бачимо так само з'являються оці кола, оці симультанні перетікання, в яких є ідея цієї ж самої стрічки, або от її електричні призми, де ми бачимо не спіраль, а саме оці та кола деякі, які переходять одне в одне і творять оцю нову динаміку. А тепер ми подивимося на рожеве Баранова Росіне. І ми бачимо, що це так само ця ж ідея стрічок, великої кількості стрічок, які тріпочуть на вітрі. Нам навіть дивно, де може бути розміщено. Тому що з одного боку це фігуратив, це стрічка, а з іншого боку, те, як вони звиваються, переходять одна в одну, так і як він їх розміщує, говорить про те, що це рух цих стрічок. Також в абстрактне, так, в абстрактне не можна сказати, що це не фігуративне. Це якийсь інший тип оцеї декоративної абстракції, яку він робить під впливом спілкування спочатку з Олександрою Екстер, а потім з Сонією Делоне. Цікаво, що він паралельно робить, наприклад, от такий чудесний натюрморт, натюрморт з квітами, квітковий натюрморт, де ми можемо побачити поєднання трьох типів зображення. Це, по суті, такий великий стилістичний колаж. Так? Але ідея обертання тут також присутня. Так? Оцього тла, яке все ніби в таких, чи то віяла, так? Чи то в якихось таких спіралях, от серед яких є цей квітковий натюрморт і ця прекрасна кузина його. По контрасту, по великому контрасту, я розповім ще про одну дуже цікаву сторону роботи з авангардним мистецтвом, яка закінчилась фіаско, великим фіаско. Тому що творчість, життя і творчість Олексія Шевкуненко, уродженця міста Херсона, який пройшов досить великий шлях, але працював спочатку в Херсоні, потім в Одеському художньому училищі, потім, в принципі, міг поїхати за кордон, але не захотів, а повернувся в Херсон. Для того, щоб потім викладати в Одесі, в Одеському художньому інституті, в Київському художньому інституті. Чому я про нього розповідаю? Тому що от в цей ранній період, коли він, в принципі, міг повторити всю цю історію навчання, так, виходу з міста, навчання там, в Одеському художньому училищі, потім поїхати в Німеччину, потім поїхати в Париж, цього не сталося. З ним. В 20-ті роки він дуже щасливо оженився, переїхав в Херсон. І ми бачимо, як в роботах 20-х років в ньому ніби є фігуратив, динаміка і якісь формальні пошуки. Пошуки, в яких дуже віддалено, але все ж таки присутній навіть кубізм. Він не був знайомий з Пікассо, але ці ідеї були широко відомі тоді. В Україні, не тільки в Києві, а й в Одесі, прекрасно знали, що таке кубізм, і прекрасно знали, яким чином розбивати форму предмета. І от у раннього Шовкуненко, який пише Херсонські базари, ми також бачимо цю спробу ввести, спробувати ввести в реальність кубістичні принципи. Вони є в живопису, він був видатним акварелістом, видатним. Тобто це правда. Його техніка акварелі, його вміння писати акварель дуже довгий час, аж до появи Михайла Хіміча, тобто після Другої світової війни, були безпрецедентним явищем. Також він дуже багато працював з пастеллю. Це графічні техніки. Як акварель, так і пастель – це графічні техніки. І ми бачимо, як в пастелі він вводить дуже багато декоративних мотивів. Він ніби використовує те, що було в українському декоративному мистецтві. Наприклад, любов до килимів.
Наприклад, любов до квіткових мотивів. Наприклад, да, у створенні цього інтер'єру ми бачимо, що він прекрасно вписує жіночу фігуру і жіноче вбрання, але навколо буяє зовсім інший колорит. Взяти знову ж таки з того, що ми називаємо традиційне сільське мистецтво. Або подивіться на оцей один із його шедеврів – портрет дружини Марини Фадієвої. Як прописане обличчя, як прописане вбрання, подивіться, що робиться на тлі. В тло він вводить просто такі мотиви справжнього кубізму. Яким чином він поєднує оцей кубістичне тло з декоративізмом шалі, цієї хустки великої, і прописаних в найменших подробицях обличчя, колаж. Знову колаж так, трьох ну, ніби стилів так, чи підстилів, ізмів. Чому я про це розповідаю? Тому що він злякався. Він по-справжньому злякався. Він зрозумів, що модернізм закінчується, що йому треба нарощувати реалістичне зображення. Надзвичайний портрет Ніночка. Надзвичайним по якостям зображення, знову ж таки, по декоративізму цього гобелену, біля якого стоїть Ніночка, та по тому, як прописаний, наприклад, чорний бант у неї на голові, як вона дивиться на глядача, як зроблена її зачіска і її модернове платтячко. Адже ви подивіться, вона вбрана в платтячко джазової співачки. І все-таки він бачить, що да, для того, щоб робити кар'єру, а він хотів робити кар'єру, треба пересуватися в бік реалізму. І тому на контрасті з попередніми художниками показую пізню, після 46-й рік, роботу Шевконенка «Бандуристка». Чому я її показую? Нам вона здається цілком ну, такою навіть в чомусь сезаністською, так як він виписує ці грані. Сезанізм або кубізм – це близькі явища Шевкуненка. Але ця робота дає ще один поворот теми. Людина йде в соцреалізм, а коли пише українське, заходить в шароварництво. Дивлячись на цю роботу, ми розуміємо, звідки бралось шароварництво, таке явище. При всьому тому, що це видатний портрет видатного художника. Але ніколи до Другої світової війни українські жінки не грали на бандурі. Бандура – це був чоловічий інструмент. І хоча тут можна сказати, ну, в радянській Україні так, з'являлись трактористки, з'являлися і бандуристки. Він показує просто емансипацію жінки. Однак він її вбирає в костюм, який дуже надовго стане ознакою виступів. Не життя, а виступів сценічних. Український костюм перестає бути костюмом, який вбирають на свята, які вбирають для того, щоб показати найкраще, що є, щоб вийти кудись, він стає просто сценічним костюмом. І Шевкуненко з цим бажанням створювати портрети, які дуже дорого купляла держава для того, щоб поміщати в музеях. Це були державні закупки. Вже. Він починає створювати от галерею цих ну, якби людей на сцені, людей нагороджених, людей, які представляють оцю українську радянську культуру. На жаль, траєкторія от цього руху, цього художника і така. Ну, і не можна не сказати про Василя Єрмілова, ще одну етнічний таку параболу, тому що з одного боку він авангардист,
З другого боку, він українець. З третього боку, він той, хто жив в місті Харкові, навчався в місті Харкові, викладав в місті Харкові і створив свої найвидатніші твори в місті Харкові. Тобто це людина міської культури. Серед всіх оцих ідентичностей, так, цілого грона, букета, який я для вас підібрала, є оцей важливий момент, що з'являються люди, народжені на хуторах, в селах, в містечках, а з'являються люди, народжені в індустріальних містах, великих містах. І вони залишаються частиною уже міської культури. Адже авангард, при тому, що там була дуже важливою ця лінія неопримітивізму, архаїки, але все одно це те, що утверджує нову міську культуру, культуру міст, в якій важливі дизайнери. Василь Ярмілов – це справжній український дизайнер. Тому що він не тільки робить декоративні композиції, в яких ми безпомильно взнаємо наші квіточки з наших килимів, рушників і печей, але й, наприклад, він розуміє, що до них можна додати такий елемент, як бантик. Якщо ви на будь-якому ринку, на будь-якому місці українському будете купляти квіточку, вам обов'язково її завинуть не тільки в целофанчик, але й зав'яжуть бантик. Це одна з рис культури, української культури, яка єднає Закарпаття, Дніпро, Харків, Суми, Київ, Львів. Це є скрізь. Оцей такий маленький момент, який, ну, ще треба, мені здається, навіть розшифрувати, яким чином оцей нюанс, скоріше всього, через вишивку, так, скоріше всього, через килими, от залишився в сучасній міській культурі України і до сих пір. Так само, от вам 20-ті роки, його знаменитий дизайн цигарок. Тільки дуже великий дизайнер не побоявся би взяти традиційний образ українки, на це українка із стрічкою. Так, з намистом. Це українка, в рисах якої ми взнаємо іконічний образ. Але подивіться, їй на дві стрічки він що чіпляє? Ну, дизайнує, зрозуміло. В цьому немає якогось натуралізму. Але це квітка соняшника. Це нарбутівська квітка соняшника, уже дизайнована. І як він вписує в цю композицію шрифти, і як він неймовірне поєднання, як цигарки можуть називатись Українка, як можна курити цигарки з назвою Українка? Це нонсенс. Так? Цигарки можуть, не можуть, це чоловіча справа чи не чоловіча? Чи в цей момент цигарки Українка також натякають на те, що, попри оцей традиційний образ, курити можуть і жінки. Нова історія України, 20-ті роки. Подивимося його рельєфи, тому що Єрмілов був тим художником, який, ну, мав схильність до експериментування. І його рельєфи, їх є більше, але я вибрала оцей, наприклад, рельєф. Вони показують, що він не тільки хотів мислити площинно, він хотів мислити об'ємно, колажувати. В рельєфах це те, що породили ще дадаїсти європейські, і що продовжив в 70-х роках Сергій Параджанов, наприклад. Так? А Василь Єрмілов це робив, ну, просто з любові до чистого мистецтва. Тому що за цим не було ніякого замовлення. У цього не було ніякого покупця. Це не мало стосунку, на відміну від творчості Шовконенка. Та, який розумів, що йому потрібні замовлення на портрети. Він портретист, великий, видатний, але портретист. Портретист повинен мати замовників. Єрмілов показує, та, що можна займатися, продовжувати займатися чистим мистецтвом, зокрема і контррельєфом, колажем. Також він буквально виготовив формулу авангарду.
Саме поняття «авангард», видання групи «Авангард», та обкладинка для цього видання є уже знаковим, є в прямому сенсі знаком «Авангарду». Тобто він Василь Єрмілов, який жив, народився, жив, працював і помер у Харкові. Людина з українською, з українським прізвищем, з українською ідентичністю. Створив знак авангарду. Це оця, ну, якби парабола ідентичностей, які наповнювалися, рухалися, вбирали в себе, втягували в себе, але в кінці кінців приходили до такого нового лаконізму. Тому що якщо ми дивимося на цю літеру А, ми розуміємо, що це новий лаконізм, небачений лаконізм, який для Бурлюка був небачений. Бурлюк так не мислив. Бурлюку треба було робити пастозну, складну композицію. А оцю композицію, яка побудована тільки на внутрішній архітектоніці, зробив Єрмілов. І закінчити я хочу цією його фотографією, де він стоїть на виставці АРМУ. Виставки, виставки, безкінечні виставки. Українці і в 20-х роках робили безкінечні виставки. Виставковий простір України був пронизаний весь тим, щоб спілкуватися із публікою, да? Весь час показувати публіці те, що нібито не має, ну, ніякого значення. Да? Оці от свої фантазії на теми різних стилів. І це цілком модерністська практика. І от фотографія 27-го року, за спиною Єрмілова ми бачимо також його великий рельєф, читайте книжки Валеріана Поліщука. Реклама українських літераторів. Тобто українські художники приходять до того, щоб рекламувати українських літераторів. Робити в прямому сенсі рекламу. Розумієте, який шлях пройшли за ці 20 років практично, так? Художники, перемелюючи, переговорюючи, перевертаючи, змінюючи весь час оці візуальні коди, їх можна так назвати, в яких ідентичне їх ідентичність, їх приналежність до роду, до традиції, їх цікавість тим, що робиться в європейських центрах візуального, зміни візуальної мови, і їх відкритість до зовнішнього контуру в найширшому сенсі. Тому що Єрмілов – це той, хто відкривається літературі, театру, літературі, іншим, взагалі, видам і жанрам мистецтва. Тобто ідентичність змінюються і тим, за що вони беруться. Та, з чим, не тільки з матеріалом, а з якими видами мистецтва вони працюють. Оці риси оцього котла, можна сказати, або цієї каструлі, в якій вариться оцей борщ, який через який час в нього з'являється, коли все вже перемішано, абсолютно новий і смак, і сенс, і колір, і густина, і насиченість. Український авангард твориться різними ідентичностями. Вони їх шукають для того, щоб їх змінювати. Як це не дивно, ідентичність – це те, що змінюється. Ідентичність – це те, що набувається. Це те, від чого вони всі відмовляються, для того, щоб в експерименті, в візуальному експерименті, знайти себе інше. Я вам дякую. Здається, я вклалась в час. Саме так. Саме так, пані Діано, я дуже дякую вам за цікаву таку розмаїту лекцію з великою кількістю ілюстративного матеріалу, який збагачує і знання, і картину, і розбудовує от прямо в свідомості ось цей мистецький ландшафт, зокрема, півдня і сходу України. Зізнаюсь, чесно, цих знань бракує з тих університетів, які вже вдалося, в яких вдалося повчитися. І я знала, що ваша лекція ось дає цей новий багаж знань,
аналітику, цікаві порівняння. Я це все почула. Дуже дякую. І перед тим, як ми перейдемо до наших питань, які в чаті є, і я бачила, вже рука була піднята, і заохочую і міркування висловлювати, можливо, питання ставити. Пані Діано, отже, чи можна вивести таку якусь, знаєте, певне лекало? Як от поміряти? Ось, як, за якими критеріями можна поміряти саме українськість мистецтва окремого митця? З того, що я чула вже, як ви говорили, да, наприклад, колір, наприклад, наявність квітів в зображеннях, так, стрічки. Якщо колір, то особливо, я знаю, рожевий, ну це ще з виставки Ганни Собачко-Шосток, так, який виходить з народних мотивів, з народного декору. Далі апеляція або наслідування іконічності, або того, як малювалися ікони, і відповідно взяті звідти певні принципи і канони. Ось воно свідчить про те, що у художника є наслідування, у художниці наслідування українського мистецтва. Що би ви ще додали до цього списку, щоб воно було, знаєте, от і можна було самостійно оглядаючи, подивитися от за цими критеріями і спробувати робити теж розуміння, висновки? Українське мистецтво дуже рідко бувало мистецтвом державним. Ми дуже мало знайдемо прояви, українське мистецтво авангарду мається на увазі, так? Воно дуже рідко стикалось з державним замовленням. Я намагалась показати, як Шевкуненко рухався складною траєкторією, а взагалі для російського мистецтва це притаманне, тому що російське мистецтво авангарду, і тут нікуди не дінешся від порівняння. Я б хотіла утриматись від того, щоб про це казати, але не виходить, тому що російське мистецтво авангарду все пов'язане з розвалом, з розбиванням, з знищенням, з руйнуванням, з переходом до формули, до основання. Да, ми наш новий мір розрушимо до основання. От, тобто, це руйнування старого світу, щось сталося, мені здається, у нас. Руйнування старого світу. Ви чуєте мене? Ми вас добре чуємо. Да, зараз просто випали з презентації. Ми вас чуємо. Ага, ну не страшно. Продовжуємо говорити. Воно є однією з таких наріжних ознак російської культури взагалі. Ми це тепер добре знаємо. Коли ми дивимося на український авангард, включно, як я вже показала, з єврейськими митцями, включно з тими, хто залишився тут так чи інакше, або поїхав, залишився там, або перемістився взагалі там, в Латинську Америку, як Бурлюк. Там скрізь є ідея процвітання, ідея біологічного зростання, ідея поєднання людини і природи, ідея введення оцих мотивів навіть в урбаністичній культурі, ну, наприклад, той же самий Єрмілов, да, ідеї цих квіточок. Все, тобто біологізм. Що таке біологізм? Це вітальність, це життя, це проростання, це розростання, це те, що не знищується, те, що по суті не знищенне, те, що відроджується. Ідея оцього, ну якби біологічного відродження, ботанічного відродження, флористичного відродження, як завгодно. Його можна назвати, його ще треба нам всім назвати. Яким чином оце біологічне протистоїть або протилежне, або не пов'язане з оцим, ну, мертвотним, да, з цим бажанням знищити, вбити,
Ну, щоб його не було, щоб чогось не було. В українському авангарді не буває у художників бажання, щоб чогось не було, щоб чогось не стало, щось розірвати, щоб щось розпадалося. Да? Радість від того, що щось розпадається на фрагменти, на елементи. Навіть Кандинського цього раннього періоду, коли ви подивитесь його цих перших абстракціях, да? Коли він ще виставляється в Одесі, воно не розпадається. Воно не розпадається на елементи. Розумієте? Це зовсім інша, ну, місія. Місія авангарду інша. Не знищувати. А навпаки, да, там, ну, конструктивізм це вже потім, але оце біологічне проростання, розростання, ріст взагалі, існування біологічного, з ним працювати. Це зовсім інша концепція. Мені для того, щоб, ну, довести її до вже якоїсь формульності, звісно, ну, прийдеться ще багато подумати і порадитись з колегами, як оцю вітальність українського авангарду точніше означити. Але це ознака безпомильна, по якій ви моментально можете відрізнити. Так, ще хтось, здається, хочу сказати. Так. Передаю слово Наталі. Наталя. Так, у нас в чаті було, так. Зараз хвилинку. Так, будь ласка, не вмикайте свої можливості екранів. Я тримаю руки на замку. Ні, ні, це не ви, пані Діано, це хтось з слухачок чи слухачів. В чаті трошки раніше було запитання, воно стосувалося одного з художників, але я б хотіла його трошки розширити. Пані Ольга запитала в чаті щодо Баранова Росінео. У Вікіпедії вказано, що він народився в Херсоні, а не у Великій Липотисі. На вашу думку, з чим пов'язана ця помилка? Я б хотіла розширити це запитання до того, де черпати інформацію щодо цих постатей, про які ми говорили, і так, щоб правильну інформацію без таких помилок. Так, значить, як ви знаєте, дуже довгий час не було навіть визначено, де народився Казимир Малевич. Да? Не було цього визначення, не було. Ну, було ні в Вікіпедії, ні, не хотіли визначати, аж поки дослідники не пішли в архіви і не знайшли точний запис в книзі. Народився такий-то, та був охрещений в костелі Святого Олександра. Все. Питання закрите. В Києві, в костелі охрещений. Все. До побачення. Да? Так і тут. Можливо, хтось чув прізвище Баранова Росіни, а хтось взагалі не знає, що такий існував. Так? Тобто він, ну, якби людина, ну, Аушвіц. Закінчив життя в Аушвіці. Ну, єврей, який змінював свої прізвища, ну і так далі. Для того, щоб їх притягнути в українство і чітко вказати на карті, оце мають з'явитися ті, хто будуть цікавитися цими подробицями. Для кого, де народився митець і чому в Вікіпедії хтось вказав щось інше, да, стане також завданням. Це також завдання на майбутнє, тому що розбіжностей є надзвичайно багато. Ну, от цей такий, якби, момент в тому, що переписування історії мистецтва, перш за все, російськими дослідниками, яким дуже не хотілося, щоб було явище українського авангарду. Їм дуже хочеться, щоб все, що стосується авангарду, стосувалось перш за все Москви, Петербурга. Це ми дуже добре знаємо. Апропріація це називається. Тому що в Україні не треба залишити нічого. І явище авангарду має стосуватися явища там, російської революції. Да, ну, в широкому сенсі, або, ну і так далі. Цього може бути багато. Тому акуратно можна і про Баранова Росіне. Я сьогодні теж була от, там, не знаю чого, зранку була у музеї Тіссен-Барнебюс. І він підписаний там Баранов Росіне Херсон. Що з цим робить?
Тільки доводити, так? Тобто мають з'являтися дослідники, для яких він буде українським авангардистом, які будуть доводити і шукати всі подробиці і деталі. Місце народження дуже важливе. Дякую за це питання. Можу додати, от, наприклад, там Бурлюк, да, він народився в хуторі Семиполки Сумщини, але там Семиротівщина, Семиротівщина. Семиротівщина, та Семиротівка, Семиротівщина. І теж Теж це бачите, там цікаво, інколи бо його пишуть, нема. Да, бо його не інколи, існує цього хутора. а Які інколи нормальні? пишуть, що це Харківщина, бо теж, Да? мабуть, там десь були ці різні переподіли, і я особисто теж бачила в одному західному музеї роботи, і вказано от Харків, ну, зрозуміло, Російська імперія. От, Так само я вас переб'ю, як Зінаїда Серебрякова. Вона народилась в маєтку Ніскучної, прожила там до 19-го року, коли поїхала в Харків жити. Розумієте? А її пишуть, що Петербург, Руська, все. З цим дуже складно, насправді вона з роду Лансере, французького роду. Дядько був Бенуа. Це дуже складний момент оцієї ідентифікації митців, та, до якої культури їх все-таки, як нам нарощувати оцей шар української культури, не викидати їх, не викидати, та, не вишвирювати їх, не казати, та що нам, хай Росіне буде єврей, там, Париж, Аушвіц, він не наш. Чому не наш? Звідки оце відчуття? Да? Що українських має бути менше, а не більше. Українського має бути більше. Мій простий меседж. Мій простий заклик. Українського має бути більше. Має бути означене українським більше. Ще хтось вірвався. Так. Прошу. Хтось там, здається, руку підняв. Так, пані Алла Кобинець підняла руку. Пані Алла, вам, будь ласка, слово. Добрий вечір, шановне товариство. Вибачте, я не можу. Ви мене чуєте? Так, вас добре чути. Вибачте, я не можу ідентифікуватися, бо щось відео не пускає. От. Але я реальна людина, пані Діано, дякую вам. Я була на вашій останній виставці про собачку Шостак, я просто вражена. І знаєте, що я хочу сказати, шановне товариство? Зараз триває у галереї Голденс виставка Шевкуненка. Так. У Києві. Да. І досить дуже багато робіт. От, так що, якщо кияни, будь ласка, можете подивитися. І з приводу народжень, ви розумієте, от, скажімо, Бурлюк, да? Це Слобожанщина. Там і Сумщина, і Полтавщина, і все воно разом. Да? Точно так же от Мелітопольський район, повіт, Таврійська губернія. І щось Велика Лепетиха. Зараз Велика Лепетиха – це Херсонщина. От, розумієте, так що таке, але головне, що це Україна. От, і ми говоримо про народження. Пані Діано, я дуже хочу вас запитати про, ну, про кінець. Да? Вибачте, так образно. Де подівся Пінзель? О, Боже. Ну, Ну, будь Пінзель ласка, підняв Аманя. скажіть. Ну, от ваші, ну, багато є версій, багато є думок. Я слухала, чула, читала. Я його дуже багато передивилася живих робіт. Розумієте? І у цьому на Тернопіллі там і так далі. Тут, коли в Києві була виставка, от у Львові я навіть бачила ті роботи, які звезли у цьому, не у Львові, у Івано-Франківську, які звезли із цього, із училища. Забула це училище, де Пінзелем топили грубки в училищі в цьому і так далі. Будь ласка, ну якщо ви, ну, так уже хочеться. Дякуємо, пані Алло. По-перше, ми не знаємо, звідки він взявся. Це ще що треба Дякую. сказати. По-друге, середина 18 століття – це ще люди практично без національностей. Давайте все-таки давати собі раду, що 19 століття породило феномен національності. 19 до 19 століття поняття національності не було. Люди не ідентифікували себе за національною приналежністю. Не було цікавості до етнічного, до фольклорного. Не розумілося, що таке національна держава. Цього поняття не було національна держава, розумієте?
Тобто, Розумію. ну, початок ХХ століття, це вже митці починають розмивати ці кордони, так? Змінювати ідентичності, ставати пластичними, мігрувати. Страшне слово міграція зараз, але мігрувати, ставати іншими, показувати, що мистецтво може бути без кордонів, те, що називається. Тоді це почалося, да? Вони це називали космізмом, вони це називали як завгодно, там багато цього всього, що вони належать як якомусь іншому простору. Як виявилось, для нас важливо зараз, це наше сьогоднішнє, да? Їх все-таки зграбати і сказати, вони наші, зробити їх частинкою нашої ідентичності сьогоднішньої. А що стосується Пінзеля, справа в тому, що його творів нема більше ніде, вони є тільки на теренах України. Як би поляки не хотіли мати Пінзеля, нема у них Пінзеля, нема. Розумієте? Нічого Розумію. схожого. А куди ділася людина? Оце, звісно, питання, тому що немає запису, що помер. Немає. Немає, Але да. немає і робіт пізніших його, після 62-го року, ніде в світі не зафіксовано його робіт. Що сталося з фізичним тілом? Ну, ясно. Ми не знаємо. Зрозуміло, дякую. Як з'явився, так і зник. Дякую. Дякуємо, Дякую. пані Алло, за запитання. Дякуємо, пані Діана, за відповідь. Ще запитання з чату від пана Джорджа. Він запитує, який, на ваш погляд, має українська ідентичність перспективи в сучасному мистецтві, особливо після такого довгого періоду утисків? Та на вашу думку, чи можна віднайти чітку нитку еволюції від авангарду до українського мистецтва сьогодення без шароварництва? Та якщо так, то де? Дякую вам за це питання. Можна. Відповідь дуже проста. Треба передивитися все століття українського нефігуративного, тобто абстрактного мистецтва. У нас є ціле століття абстрактного мистецтва. Воно майже не прописане. Немає, не було, ну, не стався такий проєкт поки що. Воно не означене, немає такого дослідження. Немає. Не звезені ці роботи в один простір, щоб побачити, наскільки у нас є ще одна традиція. А це вже традиція, да, оцього інтелектуального дуже мистецтва. Вона може бути, ну, зв'язана з авангардом, відповідно, коли народилось безпредметне мистецтво, і є виразником спротиву в 50-60-ті. Раптом виходить на широкі обрії в кінці 80-х, в 90-ті, і зараз у нас десятки авторів, які практикують це мистецтво. Ми просто його про нього не знаємо. А це, якщо його прописати, воно покаже, наскільки, ну, авангард, в принципі, те, що має стосунок і до сьогоднішнього дня. І до сьогодні. Дякую, пані Діано. У нас піднята рука. Пані Оресто, будь ласка. Шановні колеги, дуже дякую за гарний диспут, за інформацію. Я тільки як репліку хочу сказати, що на прикладі архітектурного середовища Львова, коли Львів був захоплений у 14 столітті, відповідно, після великої пожежі, коли Львів став уже ренесансовим містом, ми маємо прекрасні зразки національної ідентичності нашого мультинаціонального міста. Для того є квартал єврейський, вулиця Староєврейська, для того є вулиця Руська, відповідно, Руська-Волоська церква, для того є Вірменська церква. І тому, вже починаючи навіть з 17 століття, ми маємо чітку ідентичність народностей, які проживали, зокрема, в Галичині. Це як репліка до того, що національностей не було. Дякую. Дякую за вашу відповідь. Просто поняття національності почало формуватися на початку 19 століття. Це загальновідомо. А те, що є вулиця Вірменська, є те, що вулиця Староєврейська, те, що є вулиця Руська, це безумовно. Вони так названі. Але те, що стосується національностей, це саме з 19 століття.
В вірменській церкві вірменські орнаменти, це значить не В було церкві національності, Кілецьких але ні. тільки декор говорить. Відповідно, Секунду. портал з українським орнаментом в руській церкві. І відповідно, ми говоримо, що Ренесанс був тим стилем, який, власне, і накладав риси Ренесансу європейського і поєднував їх з національними традиціями народів, які використовували ці стильові особливості. Тобто для вас орнамент це і є ознака національного. Не тільки орнамент, але й зміст. Вірменська церква хрестокупольна з одним куполом, руська церква з трьома куполами, відповідно, як українська дерев'яна церква. Тому не можна відкидати прояви національної ідентичності в архітектурі, зокрема 17 і навіть 16 століття. Дякую вам за цю думку, але я залишаюсь при своїй думці. Я просто доповнюю, щоб слухачі, які не є мистецтвознавцями, розуміли, що утвердження національностей, коли вони боролися за ідентичність, зокрема при Окатоличенні, мало дуже велике значення. Я не люблю термін окатоличення. Це раз. Я ж маю право це сказати, тому що це совковий термін. Це раз. Друге, значить, боролися, я також термін не дуже люблю стосовно історії мистецтва. Тому що хто з ким боровся, будуючи церкви, якщо, наприклад, є башта вежа Корнякта, з ким боровся Корнякта, коли будував цю вежу біля церкви Успенської? Ви хочете, щоб я вам відповіла, з ким він боровся? Я вам говорю про квартали, де проживали українці, вірмени, євреї в польському місті. І для них ідентичність була дуже важливою, і вона виражалася мовою архітектури і пробивалася Але від. якщо ви візьмете, наприклад, хто творив первісний вірменський собор, то його творили не вірмени. І це також відомо. Значить, ми зможемо з вами, можливо, наші організатори спеціально організують таку тему, як проявлялися національні риси в архітектурі різних періодів. Ви накладаєте сучасне поняття національного на прояви чогось, Нас що іде тема ідентичності, шановна. Нас іде тема ідентичності. Пані Оресто, я перепрошую, дякую вам за ваш коментар. Ми вдячні. Але те, про що говорила пані Діана, те, що поняття нації, націєтворення – це феномен, який існує і функціонує і в суспільстві, в думці з 19 століття. І саме в такому контексті говорила пані Діана попередньо, не виключаючи того, що особливості певні, що пов'язані з мистецьким і вираженням мистецького, вони існували на кожній території, але це не той термін, який варто вживати в контексті позначення того, що стосується мистецтва. Щодо Можливо, подальшого. ще скажу два слова. Дякую вам. Як бачите, я не торкалася взагалі поняття архітектури цій лекції. Взагалі. Тому що вона стосувалась індивідуальної ідентичності. Архітектура аж до Городецького і Левинського не стосувалась індивідуальних проєктів. Це колективне мистецтво. Мене цікавила індивідуальна ідентичність, у пошуках ідентичності, тобто індивідуальність, персональні пошуки ідентичності, їх зміни і так далі, які відбулись конкретно в заявленій темі, який авангард український. Все, що стосується вірменської церкви, руської церкви, та, там, що, італійського дворика, от, бачите, Корнякта, це все. У мене йшла, власне, квартал, і в нас і я Оресто.
Дякуємо. Ми почули вашу точку зору, аргументацію, і Дякую. ми вже приділили увагу цьому питанню, спробували зробити певне роз'яснення. Це поняттєве, це щодо поняття, це теж окремо для цього треба дискусія, окрема лекція. Є різні теорії походження націй, і є різні точки зору на те, що називати нацією, критерії, за якими виділяють. І дана вже дискусія виходить за рамки заявленої сьогодні теми. Ми вам дуже вдячні за ці коментарі, за цю точку зору. Вона для нас важлива. Ми є діалогова платформа. Ось, але ми не можемо в рамках однієї лекції, де заявлена одна тема, переходити в іншу, яка є не менш глибокою, теоретичною і вимагає окремої лекції. Дякую вам, Ова. Дякую. Ну і крім того, оскільки частково питання пані Орести стосувалося сакральної архітектури, питання релігійної ідентичності ми будемо розглядати в наступному місяці. Можливо, пані Ореста там знайде відповіді на ті питання, які озвучила сьогодні. Повертаємося до нашого чату. Запитання від пані Людмили. Пані Діано, якби волею судеб. А ви потрапили до Німеччини на тривалий час. Чи є теми, пов'язані з Україною, які б ви хотіли там дослідити, скориставшись моментом? Так, є такі теми. Наприклад, вплив Дюрера на українські графіки ХХ століття. Я б хотіла більше знати про Дюрера, так? І як його творчість впливала на українські графіки. Це для цього треба дивитись багато Дюрера, і треба його дивитись оригінали, так? І взнавати якісь речі, які стосуються вже оцієї рецепції його творчості. В ХХ столітті, починаючи від Глущенка і закінчуючи Сергієм Якутовичем, скажімо так. Дякую. Дякую. Наступне питання нам задала в чаті пані Олеся. Питання щодо ідентичності проти волі. Чи важливо для нас втягувати в нашу спадщину художнів, яким було байдуже, що вони українці? Пані Олеся продовжує, читаю зараз біографію Миколи Глущенка, який спокійно реагував, коли його називали російським, або чи малоросійським художником, що, наприклад, засмучувало його друга Винниченка. Те саме, скажімо, стосується Гоголя, який був українцем, але приймав багато компромісів щодо своєї ідентичності. Так. Я би сказала так, що кожна зріла культура, да, тобто культура з зрілим поглядом на світ, не викидає нікого. Навпаки, втягує. Як там художники себе ідентифікували, про це ми можемо говорити, про це ми можемо досліджувати. Врешті про це і лекція, як відбуваються ці зміни, ці пластичні зміни в їх свідомості під різними чинниками. Але українську, що таке українська культура, визначаємо ми. Ми зараз, ми говоримо. Цей наш, і це наша, і оце наша. Яка-небудь скіфська. Вибачте, залізяка, вона для мене українська. Який-небудь шматок кримсько-татарської вишивки, він також для мене український. Спадок північно-чорноморських міст античних, він для мене теж український. У нас стільки всього українського античного позабирали, що ми забули, що українське. Також і античне, а античне також і українське. Ми звикли, ну, забрали у нас мозаїку з Херсонесу в Ермітаж та обійдемося. Чому? Чому ми привчені обходитися без спадку народів, які жили на нашій території? Що це за звичка? Відрізати. Ще відріжемо від українського шматок, ще відріжемо шматок. А я не хочу відрізати. Я вважаю, художники могли собі в кожен момент вважати себе ким завгодно. Головне, як нам ставитись до цієї спадщини. Нам. Це стосується нас, а не їх. Дякую, пані Діано. Руку підняв пан Павло. Пане Пале, вам слово. Мікрофон, будь ласка. Ні, я не... Алло, мене чути? Так, вас чути, пане Павло.
мене відео не вмикається. Нічого. Чи є у вас запитання чи коментар? Це не запитання. Я сердечко поставив, бо дуже Ага, мені зрозуміло. сподобалось останній меседж про те, що ми не повинні втрачати того, що від нас дуже багато крали, відрізали і так далі. Я просто в захваті і поєднуюсь до цієї думки. Дякую, дякую. Нам треба Дякую. все повертати Все робить наше. якщо вже я взяв слово, можна пару я ще добавлю. Я вважаю, що якщо говорити не про етнічну, а про національну ідентичність, так, що стосується політичної нації, то там якраз ну, те, що там треба розвивати етнічну складову, про це всі говорять. А моя думка, що треба розвивати історико-культурну складову національної ідентичності, якої нам бракує, і саме повертати нашу історію автентичну, яка також була розкрадена, і так само культурні дуже-дуже великі. Культурний спадок треба повертати. Дякую. Дякую. Дякуємо. Дякуємо. Можна я тут в цьому ключі маю таке питання? Пані Діано, мені дуже імпонує ця теза про те, що нам треба навчитися декларувати те, що наше, це наше. Бо це було на наших теренах, це створили покоління, генерації, які жили тут, на цій землі, да? Світогляди яких сформував цей ландшафт, цей клімат, ці традиції. І все разом, звичайно, воно впливає на те, який новий продукт створює митець. Ось, але все ж таки, от у мене є таке питання, бо я часто зустрічаю таку інформацію, що от видатний в сфері науці, також є в моді, є люди єврейського походження, які народилися в Україні, в наших маленьких містечках, але можливо, яких навіть часом є так, що вони в дитинстві ще батьки їх вивезли в інші країни, і там от вони відбулися, досягли чогось. Але є так, що людина навіть тут уже й отримала освіту, але ось ця революція, історичні перипетії виносять людину в інші території, країни, ландшафти. І вони ніде не фігурують. Вони фігурують, що ім'я, походження, і вкрай рідко саме де людина народилася. Родилася, сформувалася. А потім уже це французький видатний науковець, це видатна американська дизайнерка. І взагалі, от як бути, як тут, чи маємо ми право претендувати? Якщо так, то і. Дякую вам за це запитання, тому що якщо ви подивитесь, скільки видатних художників, яких я не назвала, але вони, наприклад, народилися в Україні, а виїхали та на навчання по іншим обставинам, та, то тут треба створити, коли мапу створити, от всіх просто художників, не лікарів, не вчених, не політиків і так далі. Голду ми не беремо. От. Але просто художників, да, поставити от всі ці точечки, отут цей, тут цей, тут цей, тут цей. Подивитися, яка буде щільність талантів на всій карті України. Да, скажуть мені, можна сказати, ну, але ж вони реалізувались там, тобто Україна їм не дала такої можливості реалізуватися. Та це питання, над яким варто думати. Але народження, от хоча б ну, ментальну мапу цих людей, народжених в Україні, її треба створити. Просто для нас самих, щоб розуміти. Це земля талантів, яка чомусь не дає можливості реалізуватись талантам, а вже потім думати, чому. Але хоча б побачити, скільки їх було. Хоча б. Для початку. Це початковий рік. Так, тривалий час Сержа Ліфаря називали киянин, ну, французький балерин, так, який відбувся, який зробив революцію в балеті, французький киянин. Так Не само знаю, як. і Ніжинський, Вацлав і Броніслава. Вони ж також звідси. Вацлав і Броніслава Ніжинські, вони звідси. А їх називають ким? Російськими, правда? От, а студія Броніслави Ніжинської – це подруга Екстер. Вона була на нинішній вулиці Богдана Хмельницького. Ну, і Меллер там для неї робив костюм.
Ми її також викреслили. Да? Це легке викреслення, ну, тому що російський балет в Парижі, і все, ми викреслюємо. І викреслюємо. Ми на них ображені, ми викреслюємо, що вони туди поїхали. Да? От, ми викреслюємо. А Соня Делоне виїхала в якомусь 7-літньому віці, а в 70 років згадувала, що для неї найголовніше це було українське весілля, яке вона тут побачила, і костюми. Розумієте? А це один факт переважає все інше. Да? Її також можна було викреслити. Ну, єврейка, да? Ну, виїхала, ну, в Парижі жила. Можна ж викреслити, можна. Архіпенка можна викреслити. Чого ж його не викреслити? Отак ми всіх повикреслюємо, якщо починати, ну, не думати про те, яке значення мають дитячі враження, особливо для художників, для яких дитячі роки формується їхня, ну, якби образна система. Да? Ми про це не думаємо. Тому ми отак викреслюємо цього, про цього не говоримо, про цього забуваємо, цього віддаємо і так далі. Вибачте, я занадто емоційна, я розумію. Але мені це просто останнім часом страшенно набридає збіднювати українську культуру оцим ментальним викреслюванням. І цей нам не потрібен, і це нам не потрібно. Шукаємо тільки чистих українців. Вибачте. Дякуємо, пані Діано, за надзвичайно змістовну, яскраву, сповнену візуалу лекцію, а також за ваші розгорнуті відповіді на запитання, і також за ті емоції, які ви вкладаєте у свої відповіді, тому що це також важливо. Зараз у нас в чаті вже запитань немає, але чат сьогодні був активний. Колеги обговорювали між собою, коментували різні аспекти того, про що говорилося в лекції. Також багато слів подяки в сторону пані Діани було щодо змістовності лекції, стосовно того, про що говорила раніше Юля, що пані Діана відкриває нам дещо, відкрила сьогодні нам дещо, з чим ми не були достатньо знайомі. В тому, що стосується змістовної частини, у нас все. У нас в чаті зараз ми декілька разів дублювали форму опитування. Ми просимо вас за можливості учасників пройти невеличке опитування, яке допоможе нам орієнтуватися в тому, що відбувається і як наша аудиторія реагує на те, що відбувається. На зміст, на форму, на якість. Також в чаті під час лекції були запитання, що стосувалися, коли можна буде переглянути запис лекції. Традиційно ми викладаємо запис лекції на YouTube-каналі культурного проєкту на наступний день після лекції. Тобто завтра ввечері на YouTube-каналі можна очікувати запису, інформацію про публікацію всіх наших відео ми даємо оперативно в соцмережах, також ми її дублюємо на сайті у пошуках ідентичності. Всі посилання є, зберігайте їх собі, підписуйтеся, ставте дзвоники і тому подібне. Я ще раз дякую і аудиторії, яка була активною і зацікавленою, і пані Діані за дуже цікаву і дуже яскраву лекцію. І передаю слово Юлі. Ну, у нас є ще одне питання, мабуть, це буде останнє, яке завершує сьогоднішню лекцію і дискусію. Вже пан Джордж сьогодні ставив одне і ще одне. Ще хотів спитати, чи відіграють твори українських митців, що не є насичені національною символікою? Чи навпаки, що місяць символіку СРСР роль Ланки, що з'єднує мистецтво України сьогодення із українським авангардом? З огляду лише на стилістичні, композиційні та колористичні особливості. Це питання у зв'язку із знеціненням пам'яток, створених руками українських митців періоду 70-80-х років, які підпали під руйнування під проводом декомунізації. Таке. Так, дякую за це питання влучно, тому що дійсно, як я вже сказала, у нас було багато досить формальних пошуків в підрадянський період.
які є і в публічному просторі, як це не дивно, як це митці влаштовували при всіх цих цензурних обмеженнях, це вже ще одне питання. Але факт залишається фактом. Наприклад, в цьому корпусі мозаїк українських 20-го століття, який взагалі я вважаю світовим явищем, знову ж таки, не описаний, до кінця не проаналізований. Там дійсно дуже багато формальних пошуків, які прив'язані до авангардизму початку ХХ століття. Так само майже ніхто не говорить про те, якими були пошуки в текстилі. Адже у нас розвивався гобелен, у нас розвивалось декоративне мистецтво, в якому багато чого дозволяли такого, чого не дозволяли в живопису, чи в графіці, чи навіть в книжковій графіці. Це все недосліджені речі. І те, що їх знищують, просто тому, що це маркують його совковим, так? Не розібравшись, що у нас є совковим, а що у нас є українським, з огляду та на оцей спадок авангардизму.